Фракція «Свобода» обласної ради ініціювала збір підписів про скликання сесії, аби розглянути петицію щодо підтримки законопроєкту про заборону Московського патріархату в Україні. Як розповів депутат цієї фракції Михайло Тимошик, підписи збирають вже місяць, і за цей час підписалося 15 депутатів із 64. Пост про це Михайло Тимошик виклав на своїй фейсбук-сторінці. Ми одноголосно підтримали про те, що скликати сесію з підняття цього питання на сесії. Не просто, скажімо, голослівна заява, а звернення на Кабінет міністрів про те, щоб це питання розглянуло. Конкретно це проект законопроекту Оксани Савчук, Франківського нашого єдиного депутата від «Голосу Свободи» про заборону Російської православної церкви в Україні. Мета була в тому, щоб інші депутати обласної ради, які є там в Тернополі чи в області, підтримали звернення. Через війну їх фактично немає там в межах Тернополя, але від квітня місяця, я думаю, що підтримати або, як мінімум, прийти на сесію, думаю, що вони зможуть це зробити. Мета – привернути увагу до цього процесу, бо сьогодні ми можемо висловити позицію всієї Тернопільської області. Не просто заява, а конкретна дія – звернення до Кабінету міністрів, щоб цей законопроект Оксани Савчук розглянули. Петицію, яку депутати облради мають розглянути, 12 квітня зареєструвала Леся Кударевко. Окрім підтримки законопроєкту, жінка просить депутатів облради звернутися до парафій Української православної церкви на Тернопільщині з проханням приєднатися до Православної церкви України. Ця петиція набрала 1085 голосів з тисячі необхідних. Сесію обласної ради призначили на 4 травня, але вона не відбулася, оскільки не було кворуму. 18 травня депутати облради вперше від початку повномасштабної війни зібрали на сесію, але петиції Лесі Кударевко в порядку денному не було. Відтоді сесію не скликали. Депутат фракції «За майбутнє» Василь Хомінець відповів на пост Михайла Тимошика у Фейсбуці. Я був, є і залишаюся послідовним прихильником заборони цієї структури в Україні. Просіть голову хоч на завтра скликати сесію і поставити це питання в порядок денний. З досвіду знаю, що підготовка розпорядження про скликання сесії займає кільканадцять хвилин. За словами Василя Хомінця, підписатися під пропозицію депутатів «Свободи» зібрати сесію йому не пропонували. Ці підписи, наскільки я знаю, чи чув вірніше, збиралися ще в квітні місяці. І до мене особисто, до багатьох моїх колег, ніхто не підходив з цими підписами. Свою відповідь у соцмережі також опублікувала депутатка облради від фракції «Європейська солідарність» Вікторія Кривоніс. Зібрали сесію. Депутати Європейської солідарності та Батьківщини прийшли на ту сесію. І більше нікого. Хто заважає голові обласної ради зібрати сесію? Ну, я просто не розумію. Та зберіть на кінець ту сесію, ми прийдемо і проголосуємо. Тому що Московський патріархат давно треба забороняти. Представники фракції «Слуга народу», «Батьківщина» та «Довіра», до яких ми зателефонували, повідомили, що їм також не пропонували підписатися під пропозицію про збір сесії.